Електронний уряд – це онлайн-сервіс, який переводить усі державні послуги, чи то отримання довідки про судимість, чи то оформлення закордонного паспорта або субсидій у електронну форму. Тобто будь-який громадянин зможе подати запит на ті чи інші документи, не виходячи з дому та не втрачаючи час у чергах. Через інтернет можна буде не тільки заповнювати, але також видавати і отримувати необхідну документацію. Робити це будуть двома способами – доставляти Укрпоштою або відправляти на імейл. Авторизація ж користувачів відбуватиметься через банківські картки. Получить заявлення на пособие на помощь по уходу за ребенком. Если раньше вам нужно было куда-то идти, там, собес или еще куда-то, заполнять какие-то документы, то сейчас вы заходите на iGov, буквально в несколько кликов мышью можете подать эту заявку, и в течение 10 дней, а 10 дней это стандартный срок, независимо от того, вы в бумажном виде подаете или в электронном, вам приходит ответ, что да, ваша заявка удовлетворена, вы будете получать деньги на вашу карточку. Усього держава надає більше 500 послуг, 35 із яких уже доступні онлайн. На сьогоднішній день скористалася ресурсом уже тисячі людей. Не дивлячись на те, що не всі пенсіонери володіють навичками користувача інтернетом, розробники запевняють, функція популярна і серед них. Одно діло пойти там постояти чуть в очереди, в отделение. А другое дело пойти туда не знаешь куда, совать кому-то взятки, куча нервов там и так далее. Есть такая альтернатива пойти залогиниться на портал легко и подать какую-то услугу, то у каждой бабушки или дедушки найдется внук или сосед или дочка, который поможет ему легко зайти туда и подать эту заявку, вместо того, чтобы идти и тратить свое время и нервы. Проект розробляється волонтерами, він безкоштовний. Електронний уряд повинен допомогти побороти корупцію серед державних чиновників. Адже лише реєстрація автомобілів у МРЕО, за оцінками експертів, породжує корупційні схеми аж на 1,5 мільярда гривень у рік. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.